За 6 місяців ми вступимо до Шенгену. Я капітан поліції, я вам публічно обіцяю, що через словацько-український кордон не проскочить навіть миша. Європа нам вірить, і ми Європу не підведемо. У тебе щось є? Сьогодні ввечері один фургон. Потрібен вільний проїзд по Е-50. Товар? Як завжди. Завантажуємось біля Мукачева. Переїзд через Убля Малий Березний, фургон біля Яровця Кіце. Ти знаєш правила гри, усім треба їсти, і поліцейським теж. Така домовленість. Їдьте обережно, пане водію. У нас на шиї борг. Дохріна великий борг. Погодься на пропозицію крула. Чим я можу тобі допомогти? Я не хочу, щоб ви використовували моїх підлеглих для перевезення наркотиків. Нам треба було раніше почати з цим. І тепер ми були б королі. Не знаю, що на тебе найшло, але присягаю життям дітей. Я не перевезу через кордон ані храма цього лайна. Тому що я батько. Чоловік і син. А знаєш, Адама, яка між нами різниця? Межа. Банка межа між тими, на кого можна покластися, і між іншими. Ти хочеш бити капітана поліції? Продажного капітана поліції. За півроку від твого чудового світу не залишиться нічого. Хочеш спостерігати за цим на здоров'я, але я буду захищати свою родину. З тобою чи без тебе.